Пощадливий режим опалення. Напередодні вихідних «Нафтогаз» запустив таку ініціативу, аби мешканці країни максимально скоротили кількість вживання газу найближчими днями. Як наслідок, школи та університети мали б піти на вимушені канікули. Скільки ж вдалося зекономити на такій ініціативі, дізнавалися наші журналісти. Прикрути або виклик газовій атаці. А почалося все з того, що у перший день березня в «Газпромі» повідомили, що «Нафтогаз України» здійснив передоплату для відновлення постачань російського блакитного газу. В той же час «Газпром» повернув гроші, заявивши, що це пов'язано з відсутністю узгодженої додаткової угоди до діючого контракту. А вже на наступний день з'явилася інформація про початок процедури розірвання контрактів з «Нафтогазом України» на поставку і транзит блакитного. Відтак врегулювати питання взялися НАК «Нафтогаз» і Міненерговугілля. Тоді ж і звернулися до людей з проханням зменшити споживання газу. Як ви знаєте, Європа і «Газпром» грають зараз у гру «Хто кого?». Наші північні сусіди роблять кризу. Ми тому даємо раду. ЄС уважно спостерігає. І нам потрібна зараз ваша допомога. Нам треба протриматися лише 3-4 дні, поки не минуть холоди. У кого є котли, зменшіть температуру у приміщенні на 1 градус в день і на 2 градуси вночі. Це дозволить знизити потребу в газі на 8-9%. І цього буде достатньо, щоб російський шантаж не вдався. У зв'язку з таким розвитком подій в Україні школам, садочкам та взагалі всім навчальним закладам рекомендували призупинити навчання до 6 березня з метою економії газу. Поволі один за одним вищі почали ухвалювати рішення на користь вимушених канікул. На відпочинок пішли навіть студенти медзакладів. Останніми визначились і продовжили вихідні у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Не встигли сподеї втішити змінам, як от знову-таки в суботу вже ввечері усіх повідомляють – газове питання вирішене. Додаткові канікули не відбулися. Проблема з газопостачанням вирішена, тому з понеділка заклади освіти спокійно можуть працювати у звичному режимі. Відповідне рішення прийняв кризовий комітет, а Міністерство освіти і науки України вже розіслало всім лист роз'яснення. Втім, знову таки, лист від Міносвіти має лише рекомендаційний характер. Отож, рішення про поновлення навчання вищі мають прийняти самі. Відтак, з 5 березня у Львові на пари повернулися лише медики. В університеті Франка продовжили вихідні до 12 березня, як через погодні умови, так і через значну захворюваність здобувачів освіти. В політехніці теж занять як таких немає. Все відбувається дистанційно. Що 3 тижні в нас студенти працювали в режимі самостійної роботи, які видали викладачі в грудні і в січні місяці. Студенти працюють самостійно, спілкуються з викладачами, виконуючи певні завдання, відповідаючи на певні запитання через віртуальне навчальне середовище. Втім, економісти зазначають, що затягувати газові пояса може бути навіть корисним для українців, адже в нас один із найбільших рівнів енергоспоживання як в промисловості, так і в побутовому секторі, чому дуже активно сприяють ще й субсидії. Тому фахівці радять економити там, де можливо, і утеплювати свої будинки. Поки в нас є система неадекватна субсидій, ніякої мотивації до цього немає, тому уряду все-таки більше, напевно, треба було спрямовувати зусилля не на такі заходи разові, які плани вводити екстрені, а системно працювати з тим, щоб ті субсидії, які виділяються, не спрямовувалися на енергозбереження, так, проводити якусь іншу політику, яка би не стимулювала надмірне споживання, а навпаки стимулювала б економію. Загалом під час газової дієти Львівщина зменшила свої оберти споживання газу на 6%. Загальна картина показує, що населення в цілому зекономило 700 тисяч. Тобто це означає, що все ж таки люди прикрутили свої котли і десь зменшилося нарахування. До слова, у рамках акції «Прикрути» українці за добу зменшили вживання газу щонайменше на 14%. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».